Оце талан. Гарячково прошепотів куций смокові під вухом. Грай ще грай. Проте той не квапився. З півгодини смок був бездіяльний, а потім поставив десять доларів на тридцять чотири і виграв. Ну, й таланиче притсмокнув куций. Ані скільячки. Пошепки відказав йому смок. Це діє система. А вона нічогенька, еге ж? Та не вигадуй, сердився куций. Талан. Він усякі фиглі може викидати. Не тіш себе дурницями. Це ніяка не система. Тобі просто таланить. Смок тепер змінив спосіб гри. Почав ставити частіше, окремими марками і проти випадкових номерів, і більше програвав, ніж вигравав. Кидай смоку, непокоївся куций, хапай свою тисячу і ріж поли. Ти гадаєш, отак усе і виграватимеш? Тим часом кулька знов закружляла, і смок кинув десяток марок, як і вперше на двадцять шість. Опинилася навпроти двадцяти шести, і банківник ще раз виплатив смоку від триста з половиною сотні. Коли вже грати, то грати! озвався куций. Ану, постав лиш одразу двадцять. Чверть години смок то вигравав, то програвав дрібні гроші, а тоді нараз поклав двадцять п'ять доларів на подвійний нуль. І за хвильку. Банківник виплатив йому 875 п'ять доларів. Розбуди мене, смоку. Це сон, аж зойкнув куций. Смок усміхнувся, дістав свого записника і заглибився в обрахунки. Цього записника він час від часу витягав з кишені і звірявся з якимись цифрами. Довкіл його столу згромадилася ціла юрба. Декотрі гравці вирішили ставити на ті самі номери, що й він. Тоді смок змінив тактику. Десять разів поспіль він поставив на вісімнадцять і програв, і навіть найзавзятіші його послідовники відступилися. Після цього смок кинув на інший номер і одразу виграв три з половиною сотні. Гравців знову потягло за ним. Та після низки смокових програшів вони, як і перше, відступилися. Кидай смоку, кидай водне радив куций. Навіть найбільшому таланові приходить край, і твоєму теж. Такої камзи, як була, більше тобі, не перепаде. Ще раз і все. пообіцяв смок. Кілька хвилин він то вигравав, то програвав. А потім знову поставив двадцять п'ять доларів на подвійний нуль. Ну, тепер полічим, мовив смок до банківника, вигравши. Можеш не показувати мені рахунка, озвався куций, коли вони пішли до вагаря. Я стежив пильно. Ти виграв десь так три тисячі шісот, егеж? Три тисячі шість тридцять, поправив смок. А тепер. Однеси пісок додому. Ми ж бо так домовлялися. Ой, не жартуй з долею, застерігав куций смоха, коли той і другого вечора зібрався до оленячого рогу. Вчора тобі поталанило, та всьому буває край. Гляди, аби талант тебе не зрадив. Який там талант, куций, це обрахунок, система. Я не можу програти. До біса твою систему ніяких систем не існує. Я колись вигравав сімнадцять разів поспіль. Хіба то була система а ніякої, просто якесь гемонське щастя. Аж я налякався і облишив гру. Якби грав далі, може, виграв би тисяч тридцять на свої два долари. Кажу, бокуцей, у мене справжня система. Оу, доведино. Хіба я не довів? А ні, то ходімо, я ще раз доведу. В Оленячому розі очі всіх звернулися на смока. Гравці розступилися, звільняючи місце побіля банківника. Цього разу смок грав зовсім інакше. За півтори години зробив тільки чотири ставки по двадцять п'ять доларів кожна за те, щоразу вигравав. Усього йому припало три тисячі п'ятсот доларів, і куций знов одніс золотий пісок до їхньої хатини. Тепер саме час облишити гру, радив він смокові, сидячи на лежанці і роззуваючи мокасини. Ти виграв сім тисяч. Треба бути неосвітеним дурнем, аби ще спокушувати щастя. А як на мене, то хіба що божевільний припинив би гру, коли має таку систему, як моя. Слухай на смоку. Ти тямущий хлопець, маєш за плечима університет. Ти за хвилину здатен збагнути більше, ніж я за сорок тисяч років. Але ти гірко помиляєшся, коли називаєш свій випадковий талант системою. Я таки трохи поблукав світом і дечого не дивився, тож скажу тобі по щирості, що ніяка система у цій грі неможлива. Але ж я довів тобі. Це річ певна, ні, смоку, ніяка не певна, а просто химера, сон. Ось я прочнуся. Розкладу багаття і заходжуся коло сніданку. Ну, ти й неймовіре. Адже ось де золото. На, відчуй, скільки його. Кажучи це, він кинув куцому на коліна туго натоптану золотим піском торбинку. Вона важила тридцять п'ять фунтів віку, Куцей таки відчув ту вагу. Бачиш, ніякий не сон, додав ще смок. Я бачив на своєму віку багато снів, що не кидали мене й на яву. вісні всяке можливо. А от насправді ніякої системи не може й бути. Я в університетах не навчався, але все одно певен, що твоє гравецьке щастя то лиш сон. Це гамільтонівський закон умовного, засміявся смок. Ніколи не чув. Про цього твого Гамільтона, але баки забивати він певне вміє. Я сплю у смоку, а ти морочиш мене своєю системою. Якщо ти хоч трохи любиш мене, то гукни, гей, куций, прочнися. І я прочнуся і заходжуся коло сніданку. Третього вечора банківник повернув смокові його першу ставку. П'ятнадцять доларів. Маєте грати лише на десять, голосив він. Таке ваше право. Тепер це найвища ставка. Перепулилися, ущипнув його куций. Воля ваша. Можете й зовсім не грати, відповів той. Відверто кажучи, я волів би не бачити більше вашого приятеля коло свого столу. Злякалися його системи, еге? глузував далі куций, поки банківник сплачував смокові три з половиною сотні. Та яка там система? Я не вірю в це. В рулетці ще не було системи, а талант, знаєте, буває вельми примхливий. Я мушу не допустити, щоб мій банк зазнав краху. За шкірою отже, взяло. Атож. Гра таке саме підприємство, як і всяке інше, щоб ви знали. У нас недоброчинна контора. Вечір по вечорі смок вигравав, щоразу граючи інакше. Знавці, що тиснулися обіч його столу, ретельно записували його ставки та номери, марно силкуючись розгадати систему, за якою він грав. Вони нічого не могли розгадати і присягалися, що йому просто щастить, правда, так, як ще нікому не щастило. Їх збивали з пантелику зміни у смоковій тактиці. Іноді він цілу годину не грав, щось вираховуючи у своєму записнику, іншим разом за п'ять-десять хвилин вигравав три найбільші ставки поспіль, загрібаючи понад тисячу доларів. А то ще. Нечубано щедро розкидав марки по всьому столі. Так тривало хвилин десять чи й півгодини, а коли кулька добігла вже останні оберти, смок ставив десять доларів на ряд, колір і номер і вигравав на всі три. Одного разу, щоб спантеличити цікавих, розгадати його таємницю, смок програв сорок найбільших ставок. Та як не різнилася гра, що вечора куций неодмінно ніс додому золотого піску на три з половиною тисячі. І все-таки ніякої системи тут немає, твердив куций, лягаючи спати. Я пильно стежу за твоєю грою, та не доберу в ній ніякого ладу. Була б якась система, ти завжди грав би однаково, а в тебе так хочеш виграєш? Не хочеш ні? А ти таки майже вгадав куций? Я справді деколи зумисне програю. Це входить до моєї системи. До біса твою систему. Я розмовляв з усіма доусонськими гравцями і жоден з них не визнає ніякої системи. Одначе. Я щовечора доводжу їм, що така система є. Знаєш, смоку, задумливо сказав Куцей, зібравши загасити свічку. Я й справді здурів. Може, ти гадаєш, що це свічка? Ба ні, це не свічка. І я не я. Я десь на стесі лежу горілиць, закутений в укривала, з розтуленим ротом і сню. Все це. І говориш це не ти, як і свічка ця не свічка. Але дивно, що ми обидва однаково снимо, зауважив смок. Та ні. Просто я тебе теж бачу вісні. і всі інші розмовляють зі мною в вісні. Хочу сказати тобі одну річ смоку. Я стаю. Коростєвий і непритямний. Якщо цей сон триватиме далі, то я почну кусатися й вити звіром. На шостий вечір найбільшу ставку в Оленячому розі зменшено до п'яти доларів. Нехай буде по вашому, мовив смок банківникові. Одначе я хочу і сьогодні взяти свої три з половиною тисячі. Тільки грати доведеться удвічі довше, та й годі. А чому ви не граєте за якимось іншим столом? розинівано спитав банківник. Бо мені й тут подобається, мовив смок, позираючи на грубку, що аж гула поблизу нього. Тут нема протягу, тепло й затишно. Жде в'яте, принісши торбинку золотого піску. Куцей мало не знетямився. Я кидаю смоку, кидаю, почав він. З мене вже досить. Я зовсім не сню. Систем, звісно, не буває, але ти таки винайшов її. Ніякого потрійного правила. Календар скасовано. Світ полетів шкереберть. Ніяких тобі ладу чи закону природи. Таблиця множення збожеволіла. Два це вісім, дев'ять це одинадцять, двічі по два це сорок шість з половиною. Що завгодно це будь що, а ніщо це все. Подвоїти все дорівнює Кольткремові, пісним вершкам та сицевим шкапам. Ти вигадав систему цифри на цифрі, і тепер чого не було, те є, а чого нема, те буде? Сонце сходить на заході, місяць обернувся на монету, зірки це м'ясні консерви, скорбут, благословення Боже, той, хто помер, оклихав, скелі здатні плавати, вода це газ, я не я, ти не ти. Можливо, ми близнята, якщо не картопля, засмажена на мідяному купоросі. Ах, розбудіть мене хто небудь. Розбудіть. Наступного ранку до їхньої хатини завітав гість. Смок знав його то був Гарві Морен, власник рулетки з У хриплуватому голосі його була нотка запобігливості. Ви всіх нас ошалешили, смоку, почав він. Я прийшов від імені всіх десятьох власників гральних закладів Доусона. Ми не годні збагнути, ми знаємо, що в рулетці нема ніякої системи. Це стверджують усі математики. Адже рулетка сама собою система. І всяка інша система проти неї не спроможна. Бо тоді б арифметика дулі варта. Кусий завзято притакнув гостеві. Якщо одна система може побити іншу систему, тоді немає ніякої системи, провадив далі Морин. Інакше довелося б визнати, що та сама річ може бути у двох різних місцях водночас? Або дві різні речі на тому самому місці, дарма що там більше однієї не вміститься. Але ж ви бачили, як я граю, зухвально відповів смок. Якщо мені тільки таланить та й годі, то чому ви тоді? Непокоїтесь. То ж бо є, саме це нас і непокоїть. Ви граєте за якоюсь системою? Хоч усі певні, що її не може бути. Я стежив за вашою грою п'ять вечорів. І зауважив, що ви маєте кілька улюблених номерів, на які завжди виграєте. Отож, власники всіх гральних закладів по-дружньому пропонують вам. Окремий стіл у задній кімнаті оленячого рогу. О, там і обдирайте нас на здоров'я. Приватно і без ніякого розголосу. Тільки ви, куций, та нас десятеро. То що ви на це скажете? Думаю, що ми інакше домовимось, відповів смок. Вам треба більше простежити мою гру. Сьогодні я гратиму в барі Оленячого рогу. Ви й там можете приглянутись. Увечері, коли смок сів на своє звичайне місце за гральним столом, банківник оголосив Гру закінчено. Так звелів господар. Та власників доусонських гральних закладів, що зібралися в Оленячому розі, це не збентежило. Вони скинулися по тисячі доларів. І знову розпочали гру. Ось тепер обдеріть нас. вигукнув Гарві, коли банківник запустив кульку. Згодні ви на найвищу ставку 25 доларів? запитав смок. «А певне, ставте. Смок одразу розкинув 25 марок. На подвійний нуль Морен витер під щола. щола. Промовив він. У банку десять тисяч. Та за півтори години всі ці десять тисяч були вже смокові. Банк зірвано, оголосив банківник. Тепер досить? запитав смок. Власники гральних закладів ошелешено перезирнулися, їх пройняв страх. Ці розжирілі представники законів випадковості були подолані. Вони раптом зіткнулися з людиною, що краще за них розумілася на тих законах, або й відкрила вищі, невідомі закони. Що ж, здаємося, заявив Морин. Чи не так, Берку? Черевань Берк, власник гральних закладів у двох шинках, притакнув. Сталося неможливе, сказав він. У цього смока таки є система. Він зубожить нас усіх. Якщо наші столи ще мають стояти, ми повинні зменшити ставку до долара, до десяти центів, а то й до цента. З такими ставками він багато не виграє за вечір. Усі обернулися на смока. Він. Знизав плечима. У такому разі, панове, я найму людей грати за всіма вашими столами. Платитиму кожному гравцеві по десять доларів за чотиригодинну зміну, а свої гроші все одно матиму. Тоді ми зовсім припинимо гру, відрубав Черевань Берк. Хіба що він перебіг очима. По своїх приятелях, щоб упевнитися, чи вони заодно з ним? І бач, що ми дійдемо згоди? Скільки б ви хотіли за свою систему? Тридцять тисяч доларів, відповів смок. Тобто по три тисячі з закладу. Власники переговорили між собою і погодилися. І ви поясните нам? Свою систему? А вже ж!» І обіцяєте в Доусоні ніколи більше не грати? Ні, панове, заперечив смок, я обіцяю тільки не грати більше ніколи за цією системою. А хай вам. вигукнув Морин. То не маєте ви часом ще яких інших систем? Стривайте. Устряв до розмови Куцей. Мені конче треба перебалакати з приятелем. Відійдімо бік, смоку. Смок пішов за куцем в куток кімнати, а сотні цікавих не спускали з них очей. Слухай смоку. хрипко зашепотів Куцей. Може, це й не сон. Тоді ти продаєш свою систему за дурняк. Ти ж можеш цією грою здобути цілий світ. Цілі мільйони. То витруси їх. Трусони, як слід. А що як це все сон? лагідно спитав смок. То заради сну і всього святого здири сих грачів чим побільше. Бо який же тоді пожиток зі снію? На щастя, це не сон, куций. Ну, то я ніколи не подарую тобі. Якщо ти продаси свою систему за тридцять тисяч. Ти кинеся мені на шию, коли нам пощастить продати її за тридцять тисяч. Кажу, бо це не сон. За дві хвилини ти переконаєшся, що не спав. Я вирішив продати свою систему, бо іншої ради нема. Смок повернувся до власників закладів, підтвердив свій намір і одержав. Десять розписок по три тисячі кожна. Бери золотим піском. застеріг куций. Отож я й хотів сказати прошу одважити мені піском, заявив смок. Господар оленячого рогу одібрав розписки і видав куцому золотий пісок. А тепер мені й зовсім не хочеться прокидатися, аж сяяв куций. Підважуючи торбини з золотом. Цей сон вартий сімдесяти тисяч. Було б марнотратством розплющити очі, щоб вилазити з під укривал та готувати якийсь там сніданок. То яка ж ваша система? запитав Черевань Берг. — Ми заплатили не для того, щоб ви мовчали. Смок підійшов до столу. Бачте, панове, це незвичайна система. Логічності в ній небагато, та й взагалі вона має лише ту перевагу, що є реальна. Я, звісно, маю свої припущення, але не про них тепер мова. Ви тільки стежте, Круп'є, приготуйте кульку. Припустімо, я граю на номер 26. Пускайте. Кулька помчала по колу. Зауважте, сказав смок, що дев'ять був якраз навпроти. Кулька спинилася на двадцять шість. Черевань Берг стиха лайнувся. Усі чекали. Щоб виграв подвійний нуль, має бути одинадцять. Коли не вірите, спробуйте самі. А де ж система? Не терпілося Моринові. — Ми знаємо про ваш хист вибирати виграшні номери і знаємо, які ці номери. Але ж як ви це робите? Пильно стежачи за грою, випадково я двічі зауважив, де саме спиняється кулька, якщо навпроти неї було дев'ять, і двічі вигравало двадцять шість. Потім я ще раз таке помітив. Тоді я заходився вивчати інші випадки якщо навпроти подвійний нуль, то виграє 32, а якщо 11, то виграє подвійний нуль. Це не завжди, але здебільшого. Зауважте я кажу здебільшого, бо маю свої припущення, хоч не про них мова. Нараз. Череваневі Берку шуганула в голову якась думка. Він схопився рвучко, зупинив рулетку і втупився в колесо. Дев'ять інших власників рулеток також пильно вдивлялися в колесо. Черевань Берк випростався і глянув на грубку поруч. Хай йому чорт, озвався він. Ніякої системи не було. Стіл, стоїть за близько до вогню, і кляте колесо розсохлося. Ми просто пошилися в дурні. Не дивно, що він уподобав саме цей стіл. Дулю виграв би він за яким іншим столом. Гарві Морин полегшено зітхнув і витер Дарма, мовив він. Зате ми впевнилися, що ніякої системи нема, а за це можна й більше гроші заплатити. Лице його зворухнулося, він голосно зареготав і поплескав смока по плечі. Ви таки добре нас попомучили, смоку, а ми ще тішилися, що ви перестанете у нас грати. Знаєте, у мене є добренне вино в ті волі. Ходімо всі гуртом та дамо йому там раду. Пізніше, повернувшись до своєї хатини, куций став мовчки перебирати та підважувати торбинки з золотом. Потім він склав їх на столі, сів з краю лежанки і почав роззуватися. Сімдесят тисяч кинув він, на вагу. Триста п'ятдесят фунтів. І все це через криве коліщатко та зірке око. О, смоку. Ти з'їв їх серцем і живцем. Ти доконав неможливого, ти примусив мене марити, і все таки я знаю, що це сон, бо тільки в вісні таке добро трапляється. Мені страх, як не хочеться прокидатись. Хоч би й зовсім ніколи не прокинутись. Не сумуй, відказав йому смок, тобі не треба прокидатися. Чимало філософів доводять, що люди сновиди. Отож ти в гарному товаристві. Куций кинувся до столу, вибрав найтяжчу торбинку і заходився колисати її, наче немовля. Якщо й сновида, сказав він, то справді таки. В гарному товаристві. ЧОЛОВІК з того берега. Це сталося ще до того, як смок беллю в жарт заснував селище траляля та втяв пам'ятну штуку з яйцями, що мало не довела до банкрутства поливоду воду Чарлі. Ба навіть до того, коли він виграв мільйон доларів у перегонах собачих запрягів на Юковні. На якийсь час смок і куций біля верхів Клондайку розлучилися, бо куций мав повернутись у Доусон, зареєструвати кілька займанок. А смок із запрягом рушив на південь у пошуках озера Несподіванок та легендарних двох хатин. Шлях його пролягав через верхів'я індіяни і цілу низку невідомих ще загірних таренів, аж до річки Стюарт. Бо саме десь там, як мовили чутки, було озеро несподіванок, оточене безкеттям та льодовиками, і дно його укривали золоті самородки. Кажуть, ніби старожидці давніх часів, чиї наймення вже. Позабуто, пірнали в крижану воду озера і виносили на берег по самородку в кожній руці. У різний час гурти старожитців добивалися до тієї небезпечної твердині і досліджували дно озера, але вода була там неймовірно холодна, і одні сміливці одразу гинули, спливаючи на поверхню трупами. Інші помирали трохи згодом від сухот, та із тих, котрі повернулися звідти, жодному не судилося побувати на озері вдруге, хоч усі вони про це мріяли, що разу коїлося якесь лихо, той провалився в ополонку нижче сорокової милі, другого роздерли й жерли власні собаки, третього Роздавило, впавши дерево, отож і мовилося про озеро несподіванок, як про щось лиховісне. Ніхто не знав, де воно, і золото й досі лежало там на дні. Про не менш легендарні дві хатини, бодай хоч те знали, де їх шукати, за п'ять днів дороги від стюарту вгору річкою Макквещен. Либонь, тій давні хати не зведено ще до того, як нога першого золотошукача ступила в Юконський край. Мандрівні мисливці, що їх перестрів смок, розповіли йому, як давно колись вони дісталися до тих хатин та марно шукали слідів первісних розкопок. Їдьмо ліпше зі мною, задумливо відраджував куций товариша при розлуці. Коли в тебе сверблячка до мандрів, то це ще не підстава перти проти рожна. Звідти ж ніхто не повернувся. Що то лихе місце, річ безперечна. Так усі кажуть. Нічого, куций. За півтора місяці я повернуся в Доусон. Юконом шлях утертий. Та й, певно, перша сотня миль на Стюарті не згірше наїжджана. Старожитці з Гендерсону розповідали, що коли річка замерзла, вгору стюартом подалося кілька гуртів. А натрапивши на їхній слід, я покриватиму по 45 миль у день. А може, я навіть за місяць повернуся, коли вже туди дістанусь. Отож би й клопіт. Туди дістатись. Але що ж, бувай, смок. Будь обачний, стережися лихих місць і не соромся, коли повернешся ні з чим. За тиждень смок уже дістався до гір на південь від індіяни. На бододілі поміж індіяною та клондайком він кинув санки і навантажив собак. Кожному з шести його кудлачів припало по п'ятдесят фунтів. Собі самому він приділив теж таку ношу. Смок попереду пробивав плетеними лижвами стежку в м'якому снігу, а позаду ланцюжком тяглися його собаки, йому ще й як припало до душі таке життя. Оця глибока полярна зима. Безмовна пустельність та безкраї снігові обшири, де не ступала людська нога, довкола височили крижані верхів'я, безименні і не занесені на карту, і ніде в непорушному повітрі не зауважувало око димка від мисливського табору. Він сам один ішов цими німотними, незвіданими просторами, але самотність аніяк не гнітила його. Він усе це любив і цілоденну працю, і гризотню собак, і густі сутінки над табором, і мерехтіння зірок над головою, і полум'яну пишноту північного сяюва. Та найбільше він любив ту пору, коли таборився на ніч. Це була незабутня картина, і він знав, що бажання намалювати її повік його не облишить. Утертий сніг розпалене багаття на щойно зрубаному ялиновому гіллі, спальне заяче хутро, напнута парусина, що затримує і відбиває жар вогнища, закиптюжений кавник, казанок на колоді, мокасини, настромлені на патики, щоб просохли, лижви стійма в снігу, а по той бік багаття. Тиснуться до вогню задумливі й жадливі, пелихаті й припалі інеєм собаки, що пухнастими хвостами прикривають собі лапи, і що з біч мур непроглядної пітьми. Такої часини Сан Франциско, хвиля й огара здавалися страшенно далекими, давно загубленими тінями химерних снів, що, може, ніколи й не снилися. Тепер йому не вірилися, що він жив давніше якимось іншим життям, і вже зовсім неймовірною, здавалася думка, що він колись бабрався в каламутному потоці міської богеми. На самоті, не маючи з ким словом перекинутись, він думав багато, глибоко й просто. Смока жахнула скільки він змарнував років, живучи в місті, поглинаючи нікчемність шкільних та книжних філософій, претензійний цинізм художницької та журналістської братії, лицемірство діловиків у їхніх клубах, бо ж вони не відали, що таке справжній апетит, чи сон, а чи здоров'я. Вони ніколи не зазнавали дошкульного голоду, болісно солодкої знемоги, не відчували, як вирує дужа кров у жилах, збурена тяжкою роботою, наче вином. І весь той час ця чудова, мудра, спартанська північна країна існувала поруч, а він навіть не знав про неї. Дивно, як це він. Явно створений для сього суворого життя, ніколи не відчув бодай найменшого поклику, що знадув би його сюди. Та з часом це таки сталося. Зате ось тепер жовтомордий, я он як чую той поклик. Собака, наче на відповідь смокові, хутко підняв одну, тоді другу лапу. А потім знов їх укрив хвостом і весело ошкірився серед багаття. Спенсерові було вже під сорок, коли він відчув своє основне покликання. Я не так забарився, мені бо ще не стукнуло й тридцять. Ось тут моє покликання. І я майже навіть шкодую, чом не народився вовченям був би братом тобі, жовтоморди, та всім твоїм родакам. Не день, не два блукав смок серед хаосу щелин та гірських хребтів, що стояли таким неладом, наче їх порозкидав тут якийсь космічний жартівник. Марно він шукав струмка чи потічка на південь. До Маквещину чи Стюарту. А тоді знялася дика буря і захурделила з гір снігом. Перебуваючи понад смугою лісів, він не мав з чого розкласти багаття і два дні навмання вишукував дорогу в діл. Другого дня надвечір смок добувся краю велетенського стрімчака. Падав густий сніг. І годі було розгледіти підніжжя скелі, ані, тим паче, наважитись на спуск. Загорнувшись у хутро, оточений своїми кудлачами, смок просидів цілу ніч у сніговому заметі і все стерігся, щоб не задрімати. На ранок хуга вщухла, і смок виповз на розвідіни. Чверть милі під ним, безперечно, лежало замерзле покрите снігом озеро з усіх боків облямоване зубчастими верхів'ями гір. Точнісінько як йому розповідали. Блукаючи на осліп, він натрапив на озеро несподіванок. Влучна назва, що й казати, буркнув собі смок, коли через годину спустився до берега озера. Росло тут лише кілька старих ялин. Пробираючись до них, він надибав три засипані снігом могили, де в головах над кожною стриміли стовпці з геть стертими написами. За деревами стояла напіврозвалена хатина. Смок шарпнув заклямку і увійшов. У кутку, де колись була постіль з ялинового гілля, Спочивав кістяк, загорнений у затліле хутро. Останній відвідувач озера Несподіванок, подумав смок, підіймаючи з долівки грудку золота в два кулаки завбільшки. Опіч неї тут стояла ще бляшанка повна шерехатих самородків, таких, як грецький горіх, розміром. Усе тут, побачене, відповідало чуткам про озеро несподіванок, і смок був певен, що ці злитки золота саме з його дна, а що вкрите товстелезною кригою те дно було недосяжне взимку, то полудній смок кинув на нього прощальний погляд уже з верхів'я безкиту. Усе гаразд, містере озеро, промовив смок. Лишайся собі. Я ще повернуся по ці скарби, якщо твій лихий дух мені не зашкодить. Щоправда, я не знаю, як сюди потрапив, але дізнаюся це, звідси вибираючись. На п'ятий день смок розклав багаття біля замерзлого струмка у видолинку під гостинними ялинами. Озеро Несподіванок. Залишилося десь там, серед снігів, хто зна, де саме, сотня годин блукань і борсень у сліпучих снігових навіях збили його з дороги, і він уже не знав, звідки й куди мандрує. Він наче притомнів з якогось кошмару, і не певен був, чи збігло чотири дні, чи цілий тиждень. Він спав у купі з собаками. Здолав з ними безліч невисоких вододілів та звивистих карколомних ущелин, що закінчувались урвистими стінами. Лише двічі пощастило йому розпалити вогонь та підігріти лосятини, і аж ось тепер він досхочу наївсь і, як слід, отаборився. Хуга нарешті вщухла, стало ясно й холодно. Довколишній краєвид знову прибрав природного вигляду. Струмок, біля якого смок опинився, здавався звичайним струмком, і течія його була спрямована кудись слід, на південний захід. Але озеро несподіванок він таки загубив, як це траплялося з усіма, хто знаходив його раніше. Півдня дороги за течією струмка привела його в долину ширшого потоку, і смок. Вирішив, що ця річка і є Макквещен. Тут він підстрелив лося і знов навантажив на кожного собаку по 50 фунтів м'яса. Звернувши на Макквещен, він натрапив на втерту стежку, хоча зверху слід санок і припорошило м'яким снігом. Смок розміркував собі, що, мабуть, на Макквещині існує два табори. А оце сполучний шлях поміж ними. Один з цих таборів, і то саме нижній, напевне, дві хатини, подумав собі смок і вирушив річкою вниз. Було сорок градусів під нулем, коли смок отаборився на ніч, і, засинаючи, він усе сушив собі голову, що то за люди. Віднайшли ці дві хатини, і чи дістанеться він до них завтра. Тільки но почало благословлятися на світ, як смок знову вирушив, притрушеною стежкою, втоптуючи лижбами сніг для собак. І тут, на вигині річки, смока спостигло несподіване. Він почув його і відчув воднораз з правого берега. Пролунав постріл, І куля, продірявивши смокові парку та вовняну куцину, змусила його враз обернутися. Він заточився, силкуючись утримати рівновагу на лижбах, і почув, як просвистіла друга куля, цей раз не влучивши. Смок, як стій, пірнув у сніг і покрався за сотню футів до лівого берега. Під захисток дерев ще пролунали постріли, і смок гостро відчув, як йому по спині потекло щось тепле й липуче. Він з собаками видерся на берег і заховався серед дерев та чагарів. Там він скинув лижви, випростався й обережно виглянув. Нікого не було видно переслідник, певне, занишк між деревами на тому боці. Минуло з півгодини, і смок промурмотів собі. Ще трохи зачекаю, і як нічого не станеться, доведеться вилізти й розкласти вогонь, щоб не відморозити ноги. А ти б як повівся, жовтоморди, коли б оце лежав і замерзав на морозі і знав, що на тебе чигають з рушницею. Він скрався трохи назад. Утоптав біля себе сніг і заходився тупцяти на місці, щоб зігріти ноги. А так збігло ще півгодини, і тоді почулися санні дзвіночки. Визирнувши, він угледів санки, що вигулькнули внизу потечії з-за коліна річки, і при них одного чоловіка з напрямною жердиною в руках. Смок збентежився, Це ж бо була. Перша людина, яку він здибав за три тижні мандрів. Наступна його думка була про того негідника, котрий ховався на протилежному березі. Смок застережливо свиснув із своєї засідки. Подорожній не почув і мчав далі. Смок свиснув голосніше. Чоловік спинився, обернувся і побачив його в ту саму мить, коли пролунав постріл. Тоді смок і собі. Випалив у той бік, звідки долинув постріл. Куля з протилежного берега влучила незнайомця. Заточуючись, він підступив до запрягу і витяг рушницю з-під ремінців на санках. Поки він силкувався прикласти зброю до плеча, тіло його поволі осідало на санки. А тоді, вистріливши навмання, він простерся горілиць. Так що смокові видно було тільки його ноги та живіт. Знизу знову почулися дзвіночки, та чоловік уже не ворушився. З за повороту виїхало троє санок, і при них шестеро чоловік. Смок гукнув застережливо, але вони вже й самі побачили, що сталося з першими санками і чим дуж спішилися туди. Пострілів з того берега більше не було, і смок зі своїми собаками вийшов на видноту. Від санок на річці почулися вигуки, і двоє подорожніх, поскидавши рукавиці з правої руки, націлилися на смока. «А ну сюди, вбивце, скомандував один з них, чорнобородий. Кидай рушницю в сніг. Смок завагався. Але таки кинув рушницю і підійшов до незнайомців. Потруси його, Луї, та забери зброю, наказав Бородань. Смок здогадався, що перед ним Франко Канаці. Луї старанно обмацав смока і одібрав у нього мисливського ножа. Ну, що тепер скажеш? На свій захист, доки я не рішив тебе, незнайомцю? погрозливо спитав Бородань. Скажу, що ви помиляєтесь, коли думаєте, що це я вбив цього чоловіка? відповів смок.